Роки йдуть, а віси нині там. Мешканці гуртожитка у середмісті Кропивницького не можуть приватизувати кімнати, у які вони заселилися на законних підставах. На заваді стоїть приватне підприємство, яке є юридичним власником цієї будівлі. Жителі вимагають передати гуртожиток з приватних рук у комунальну власність громади. І навіть виграли кілька судів у цій справі. Чому ж людям досі не вдається отримати ордери на помешкання, з'ясовували наші журналісти. Гуртожиток на 101-му мікрорайоні заробив собі дурну славу. Об'єкту більш ніж 40 років. Попервах будівля перебувала у власності держави, а на початку нульових його перепродали приватній компанії. За весь час існування гуртожиток не ремонтували жодного разу. На поверхах висять голі електродроти, покрівля з роками продірявіла. Вода в під'їзді л'є немов з відра, а стелю в кімнатах жильців уже давно оповила пліснява. Года два це вже тече. Что тут, тут капает и все. Ну делал я ремонт, перекрывал крышу эту там, рубероид там стелил, да это. Ну смысл? Это техэтаж у нас заполняется водой. Фактически со всех сторон течет вода. С того края, с этого получается и затекает на техэтаж. На тих етажах стоїть вода і затікає от сюди, в хати. Та це лише крихта проблем, з якими зіткнулися мешканці. Власник мало того, що ні копійки не виділив на відновлення гуртожитка. Так ще й з молотка почав розпродувати квартири разом із людьми, які там жили роками. 2015 рік і кімната гуртожитку продалася 6 років. Як ми проживаємо в чужій квартирі. Аби довести незаконність дій власника, жителі гуртом позивалися до суду, апелюючи тим, що викупила гуртожиток фірма з грубими порушеннями. Зрештою, свою правоту довели. У 2017 році апеляційний суд скасував право власності компанії на цю будівлю. Але власник подав зустрічну касацію. І тільки цьогоріч у січні суд виніс рішення на користь мешканців, визнавши свідоцтво на власність фірми недійсним. Тепер гуртожиток де-факто нечийний. Перебрати його в комунальну власність хоче міська рада і заявляє, що перші кроки в цьому напрямку нібито зроблені. Однак мешканці іншої думки. Вважають, що процес аж надто затягують, а міський голова зайняв позицію більше спостерігача, аніж захисника громади. Тільки одне питання. Будь ласка, як цю будівлю можна було взяти на обслуговування, якщо воно не є нічим на балансі? Як ми могли платити квартплату в ЖЕК, якщо воно не є на чому балансі? Вимагати пояснень натовп розлючених мешканців прийшов до приймальні міського голови. Той закиди людей заперечив і додав, що питання повернення гуртожитка місту вирішують юристи міської ради. Є бажання вирішити на користь громади дане питання. І якби ми стояли осторонь цих питань, то взагалі би не позивалися і не приймали би участь в судових засіданнях, тому що це стосунки між юридичною особою і представниками громади. Юристи міської ради пояснюють, процедура повернення гальмується тому, що колишній власник змінив статус забудови. Нині, за документами, це будинок для малих сімей, а не гуртожиток. Переоформити статус ще повинен державний реєстратор. Як довго триматиме перереєстрація, поки невідомо. Тільки ми отримали завірену належним чином копію рішення суду, нами було направлено лист державному реєстрацію до відділу державної реєстрації прав власності на нерухоме майно з метою скасування статусу будинку, щоб він відновив статус гуртожитку. На жаль, станом на сьогоднішній день в мене відсутня інформація з приводу того, чи здійснено відповідні реєстраційні дії з боку державного реєстратора. Після реєстрації проблемний гуртожиток мають включити до загальнодержавної програми передачі гуртожитків у власність громади. Є певний механізм, певна процедура визначена законом. І сьогодні ми на завершальному етапі. Ми чекаємо програму передачі гуртожитків і потім ми готові йти до суду і примусово через судове рішення зобов'язувати власника ПП «Вагран» передавати цей гуртожиток в комунальну власність. З цього моменту люди зможуть
отримати ордери і приватизувати свої кімнати. Тепер слово за Верховною Радою, яка вирішуватиме включати гуртожиток до цільової програми або ні. Якщо голосів депутатів виявиться достатньо, мешканці зможуть приватизувати свої кімнати відповідно до законодавства. Однак точної дати, коли в парламенті розглядатимуть це питання, поки немає. Мешканці ж бідкаються, що відтягувати вже нікуди. Бо не сьогодні-завтра аварійний гуртожиток може обвалитися. І тоді жити їм буде вже просто ніде. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Артур Переханян. Новини «Правда» тут.